Український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч, натхненник національних ідей Тарас Григорович Шевченко. Геній і пророк українського народу. Квіти великому Кобзареві. День народження українського поета та живописця Тараса Шевченка кропивничани принесли квіти до його пам'ятника, який розташований на одноіменній вулиці. Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці Київської губернії. Нині це Звенигородський район Черкаської області. Був третьою дитиною селян-кріпаків. Шевченко, як ніколи, актуальний, залишається в наш час. Ну, от, наприклад, такі рядки. А той неситим оком зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Писав про Миколу І, мені здається, що це про Владимира Путіна. Тарас Шевченко, він передбачав цей конфлікт, він розумів його і залишив нам, українцям, дуже гарне послання. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю, свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню, тяжкою минуту, за неї Господа молі. Тож, маючи такого пророка, як Тарас Григорович Шевченко, який нас надихає, допомагає, учитися, брати мої, думайте, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайте. Що це таке? Це якраз гасло українцям вступати в єдність з іншими народами, але при цьому залишатися українцем. Біля пам'ятника Кобзареві кропивничани виконали державний гімн України. Потому читали вірші Тараса Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Богатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Це такий спокійний вірш про домашній сімейний затишок. Я кожного року беру участь у цьому заході, тому що Тарас Григорович є такою важливою постаттю для нашої держави. І за останній рік він став ще більш важливим символом для боротьби усіх українців. Я Тараса Григоровича Шевченка ще з дитинства шаную і поважаю. Він є родоначальником української літератури. Дуже багато творів я читав. Борітеся, поборете, вам Бог допоможе. За підрахунками Суспільного, вшанувати пам'ять Шевченка прийшла сотня людей. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.